Вже незабаром погода подарує нам сонячні та теплі дні, а це означає, що Луцький зоопарк матиме більше гостей. Відтак колектив розпочав підготовку до нового сезону. З неабияким захопленням нам розповіла про виконану роботу директор КП «Луцький зоопарк» Людмила Денисенко. Уже активно почалася підготовка до весняно-літнього сезону у зоопарку 2019 року. Почалася вона із заміни будиночків, які були зруйновані під час зими, під час снігу або за допомогою тварин. Та також заміна будиночків для водоплаваючих птахів, тому що невдовзі в них почнеться сезон гніздування і будемо очікувати на появу потомства. Не залишаються поза увагою і літні вольєри для приматів, лемурів, декоративних папуг. Також облаштовують водну територію для пеліканів та чорних лелек. Доповнила Людмила Денисенко. Велику увагу звертають і на озеленення зоопарку. Уже з'явилися на клумбах зоопарку перші весняні квіти, а за місяць-другий Луцький зоопарк розквітне 2000 тюльпанів. Цю традицію ми продовжуємо із минулого року. Минулого року у нас було посаджено 1500 тюльпанів. Цього року ми все-таки вирішили зробити ще більше і думаю, що будемо підтримувати. Загалом для лучан влітку планують продовжити традицію проведення різноманітних свят на території зоопарку для веселого дозвілля, для гарного сімейного відпочинку. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.